Параграф другий. Відлік часу в історії або його величність час. Що таке календар і який час називають календарним. Хоч ви тільки нещодавно закінчили початкову школу, проте вже звикли жити за годинником. Складіть список щоденних обов'язкових справ, поряд зазначте час, на який вони випадають, і ви переконаєтеся, що ваш робочий день розплановано по годинах. А в дорослих день подекуди буває розписаний по хвилинах. Недарма кажуть, з усіх речей час належить нам найменше, а бракує його найбільше. Цю властивість часу люди помітили давно, тож прагнули винайти чи вдосконалити способи його обліку. Цій меті, зокрема, слугували календарі. Слово календар походить з латинської мови. У давньому Римі так називали боргові книги, тому що боргові відсотки потрібно було сплачувати в перший день місяця. Сьогодні календар це спосіб розрахунку великих відрізків часу, років, місяців, тижнів, днів, який ґрунтується на рухові видимих небесних тіл сонця і місяця. Календар передбачає поділ тривалих проміжків часу на коротші. час, який відповідає календарю, називають календарним. На початку уроку ви записували дату, тобто котрий день місяця вересня певного року. Поширення в наш час календарі було винайдено дуже давно. Розвиток науки сприяв їх удосконаленню. Навіть така звичайна сьогодні річ, як кількість днів у календарному році, а їх, як ви знаєте, 365. Проте раз на 4 роки з'являється додатковий 366 день. Усталилася не одразу. За давнини в різних народів рік міг тривати від 300 до 400 днів і починатися будь-якої пору року або взагалі з приводу якоїсь події. Повинні річки, заснування міста тощо. Тому визначити точний календарний час подій, що відбулися тисячі і тисячі років тому, дуже складно. Записи в літописах свідчать, що календар, яким користувалися мешканці нашої землі тисячу років тому, ґрунтувався на фазах місяця, а оскільки основним їхнім заняттям було Рівництво то життя було пов'язане зі змінами піроку. Це змушувало наших предків у своїх календарних обчисленнях не відставати від річного сонячного циклу з його рівноденнями і сонцестояннями. А отже, регулярно підправляти місячний календар, уставляючи час від часу 13-й місяць у різних поселеннях по різному. Це призводило до плутанини і ускладнень контактів між поселеннями. Тому, як припускають, і з'явилася не любов до числа 13, що збереглася як забубон до наших днів що таке хронологія та історичний час, досліджуючи минувшину, історики раз по раз змушені відповідати на запитання, коли сталася та чи та подія, через те, що народи світу обраховували і обраховують час по різному, зробити це не завжди просто. Визначити точний час певної події, тобто її дату, допомагає історична хронологія, наука, що вивчає способи обчислення часу. У хронології послуговуються поняттям літочислення. Зверніть увагу, що літочисленням називають лічбу років від певної події, тож історична хронологія визначає зв'язок між подіями в часі. Переводить на сучасне літочислення дати інших літочислень та календарів, розставляє історичні події, календарні послідовності. Слово хронологія запозичене з грецької мови. Походить воно від імені давногрецького титана Кроноса Хроноса, про якого міфи розповідають, що через страх бути позбавленим влади власними дітьми він пожирав їх. За уявленнями давніх греків, кронос символізував час, який поглинає теперішнє, перетворюючи його на минуле. Послідовність подій у часі називають хронологічною. Зрозуміти хронологічну послідовність подій найпростіше на власному житті. Для цього виберіть кілька важливих подій, наприклад, коли народилися, коли пішли до школи, коли закінчили початкову школу, коли навчилися їздити на велосипеді, роликах скейті чи плавати. Щоб ці події відбивали ваше реальне життя, їх треба перелічити послідовно, спершу ті, що відбулися раніше, а потім ті, що сталися пізніше. Для історика хронологічна послідовність людських діянь і є історичним часом. Щоб орієнтуватися в розмаїті подій минулого, історики для зручності поділяють історичний час на великі відтинки, періоди або епохи, як історики визначають час події. Попри різні літочислення, укладати часову, тобто хронологічну послідовність подій, уміли і автори історичних творів давніх часів. Наприклад, саме так розташовано події в наших літописах або в хроніках західноєвропейських держав. 400-500 років тому в Україні поступово узвичаїлася лічба років, яку ми використовуємо і тепер. В Україні, як і в більшості сучасних країн, користується літочисленням від народження Різдва Ісуса Христа, життя якого поклало початок одній з найбільших світових релігій християнство. Це літочислення називається християнським або нашою ерою. Наша ера або ера від Різдва Христового зазвичай позначається скорочено НЕ або від Різдва Христового. Отже, ми живемо в нашій ері або в ері від Різдва Христового. Про все, що сталося до першого року нашої ери, кажуть, що це відбулося до нашої ери, скорочено до НЕ або до Різдва Христового, скорочено до Рх. Зверніть увагу, що від початку нашої ери роки обраховуємо і розташовуємо на лінії часу у звичайній послідовності зліва направо. А стосовно періоду до нашої ери навпаки, тобто справа наліво. Про обчислення років до нашої ери та з переходом через еру детально дізнаєтеся в шостому класі. Кожні 100 років історичного часу називають століттям або віком. Тисяча років це тисячоліття. Щоб уявити плен часу, намалюємо пряму лінію. На ній позначатимемо один за одним різні роки. Праворуч розташуємо рік, у якому ми живемо, ліворуч, попередні роки або століття. Перше століття нашої ери починається в першому році і закінчується в сотому році. Відповідно, Друге століття починається в 101 році, а закінчується в 200-му році. Отже, початкові роки століть це 101. 201, 301 і так далі. А роки з нулями 100, 200, 300, 2000. Це останні роки століть. Щоб засвоїти, як визначати початок та кінець різних століть, скористайтеся таблицею.